Правоохоронці розслідують обставини незаконного знесення будівлі у Шевченківському районі столиці. Йдеться про садибний житловий будинок другої половини 19 століття на вулиці Олександра Конинського. 19 липня невстановлені особи за допомогою важкої будівельної техніки зруйнували споруду. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження. Про цю ситуацію та інші актуальні питання столиці обговоримо з Андрієм Вітренком, депутатом Київради, головою постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава! Пане Андрію, але насамперед давайте поговоримо про трагедію на атракціоні над Дніпром. Обрив канатної дороги сьогодні шокував, напевно, всю Україну. І за даними ЗМІ, Київська прокуратура, власне, оскаржувала результат інвестиційного конкурсу щодо компанії-переможця та відповідне розпорядження КМДА. Тож, що відомо про цю трагедію і саму організацію роботи цього атракціону? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, станом на сьогодні, на жаль, ще тривають роботи з пошуку тіла загиблої людини. На жаль, відбулася ця трагедія, яка сьогодні шокувала все місто Київ. І ми бачимо знову, що це безконтрольна і безгосподарська діяльність київської міської влади, яка заради якогось примарного прибутку може видати розпорядження щодо дозволу на такі сумнівні атракціони, там, де ми знаємо вже за свідченнями очевидців, що не було жодного контролю, безпеки і взагалі як вони працювали. Невідомо, причому, що в 2018 році саме Київська міська державна адміністрація закрила цей атракціон, такий подібний, які операторами, якими були інші люди. Але вже потім, згодом, через 2 роки видала знову ж таки дозвіл на цей атракціон. Тобто тут, ви знаєте, як в тому анекдоті, що треба визначитися, або він погано працює, ми його закриваємо, або він працює нормально і нехай працює. Але ми, як депутати, зараз будемо ініціювати перевірку всіх атракціонів міста Києва, перевірку всіх парків розваг, навіть тих, які належать близьким до Віталія Кличка людям. Дякую. Пане Андрію, ну, в цій справі доведеться розібратися правоохоронним органам так само, як розібратися і в знесенні садиби. А чи вдалося з'ясувати, от хто виступив замовником у знесенні історичної будівлі, де орендували техніку для знесення от цієї споруди, чи мали, бодай, хоч якісь документи для цього? Ви знаєте, відповідно до нашої інформації з замовником всіх цих... Будь ласка, продовжуйте. Чутно зараз? Так, ми вас чуємо, продовжуйте. Замовником було таке недокомунізоване підприємство «Тургенів Більд». Тобто вони десь орендували техніку, яка зараз знаходиться під арештом, який на неї наклала поліція. Нам чітко відомо, що вони замовляли сумнівні такі наукові дослідження, псевдонаукові дослідження, що ця будівля не має жодного історичного значення, але ця будівля знаходиться в історичному ареалі міста Києва. Ця будівля має історичну цінність. І вже в департаментах лежали документи щодо присвоєння статусу пам'ятки архітектури для цієї будівлі. Окремо хочу сказати, що це підприємство без жодних документів проводила свою діяльність. Там ми бачимо сваї, палі забиті вже, які підготовлені були для зносу цієї будівлі. Київська міська громада з 2021 року боролася за цю будівлю. Але ось ви знаєте, на день народження мера йому подарували такий сумнівний подарунок. Ну, взагалі, ситуація кричуща. І я хотів би сказати, що ми будемо як депутати ініціювати позачергове засідання Київської міської ради. Там, де має виступити всі люди, які відповідають за містобудівні умови, які відповідають за архітектурний вигляд міста Києва. Там має виступити і мер Києва Віталій Кличко з доповіддю, мають виступити і профільний заступник НЕПОП, і профільні заступники департаментів, голови департаментів, я перепрошую, департаменту культурної спадщини, бо втрачати історичне обличчя тисячолітнього міста, ну це я вважаю, що є страшенною ганьбою для будь-якої влади. А ми бачимо, що повна безвідповідальність і безгосподарність, яка царює зараз в Києві, на жаль, це не єдиний випадок, який існує зараз в місті Києві. Дякую. В той момент, коли весь світ намагається зберігати історичну свою спадщину, у нас просто в центрі столиці її зносять. А когось вдалося затримати за це варварство? Яка взагалі позиція столичних профільних департаментів?
Ну, профільні департаменти, знаєте, вони засвідчили свою безпорадність і бездіяльність. Вони були шоковані такою, таким випадком, але ж вони ж мають право контролювати, вони мають право надавати документи чи відкликати ці документи. І якщо люди не розуміють, що коїться у них, знаєте, в їх господарстві, то я думаю, що цих людей треба змінювати, найбільш ефективних менеджерів і керманичів. І, на жаль, знаєте, коли російські ракети руйнують місто, це одна історія, але коли ж це місто наше улюблене руйнуючи і недобросовісні забудовники, які пов'язані з кимось з керівництва цього міста, ну це взагалі ганьба для цього, для нашої європейської столиці. А можете нам трохи більше сказати, от яку цінність представляла знесена будівля, яка її історія? Історія її розпочалася в 19 столітті. Це був такий будиночок, він належав... Знаєте, він належав таким заможним міщанам київським і входить в історичний ареал міста Києва. Там, підтверджуючи документи, що ця будівля є саме історичною пам'яткою, вже всі зібрані, вони всі є. І от саме ці такі будівлі, які вціліли і після Другої світової війни, і після нападів росіян на місто Київ зараз. Тобто ми бачимо, що оцей дух історичного Києва, він зараз руйнується, що не може бути. Вона не має цінності, тому що саме це створює туристичну принаду для нашого міста. Ну, ти сказали, що ці вандали вже давно полювали на цю будівлю. І, власне, ще у квітні петиція за збереження пам'ятки набрала необхідні 6 тисяч голосів. Чи розглянули її тоді? Скажіть, будь ласка. Ви знаєте, в київській міській владі є один такий, одна така характеристика, що всі петиції київської міської громади, всі петиції киян, вони зазвичай спускаються в шредер. Наскільки мені відомо, то петиції, які були розглянуті та підтримані, їх можна перелічити на одній руці, знаєте, менше ніж 5 пальців, менше ніж 5 цих петицій. А вони користуються зараз правом такої мовчазної згоди і вважають, що якщо петиція не була розглянута, то вона автоматично вважається підтримана. І після цього з нею нічого не відбувається. Але я все ж таки буду закликати киян, беріть владу до себе в руки, пишіть петиції, обговорюйте муніципальні програми, тому що бездіяльність, вона породжує таку безнаказаність. І київську міську владу треба контролювати, я закликаю це робити громадському сектору. Дякую. Пане Андрію, у нас залишається менше хвилини, і ви зазначили, що це вже не перший випадок, коли у Києві посеред дня от за мовчазної згоди руйнують пам'ятки архітектури. Можливо, є у вас такі дані, скільки таких справ на сьогодні є? Ну, їх зараз більше десятка, але я хочу сказати, що за останні місяці, знаєте, ми всі стали свідками руйнування цієї будівлі Зеленських. Ми стали свідками того, що річку Либідь закривають в колектор. Ми стали свідками того, що зачиняються станції метро, і ми стали свідками того, що падають мости. Наскільки це може вже продовжуватися? Необхідно робити так, щоб київська міська влада була більш відповідальна. А зараз, на жаль, ми бачимо лише непрофесіоналізм і якісь, знаєте, вузько такі егоїстичні інтереси, які превалюють над думкою киян. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую, навзаєм, дякую. Нагадаю, це був Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради.